Покажу, як важко стало грати в моїй лізі. Отже, я маю зоряний бонус. Ще три зірочки зібрати треба. Ліга в мене чемпіонська друга. Пошукаємо суперників. Так, ну і суперник з танкового рівня 10. Ресурсів мало. Хоча темний еліксир мені знадобиться. Мабуть, що буду нападати. Я атакую чисто прикольно. А так з драконами, в принципі, простіше, тим, що так модельна оборона повністю ігнорується. Використовую рейс, прискорення. Моя мета набрати 50%, аби знайти там форм. Ну, мені здається, що я цієї кулі. Питання. Чорт, 2%. Це 1%. Так, є 50%, ну, темного еліксиру я достатньо забрав, але це так успішно. Таран використовувати не можу, бо там все-таки можна. Але... Ну така ось битва. Як вам така тактика чисто драконіча? Яку тактику використовуєте ви? Пишіть в коментарях.